Привітання усім! Доброго ранку, сябри! Літні канікули у самому розгарі. Настрой у нас цудовний, причому саме раніці. А у тих, хто кожен день глядить доброранок, ніколи не буває дренного настрою. І сьогодні ми, як завжди, підрихтували для вас шмат цікавого. Тільки ми разом домовилися раніцю провести, а наша Кася нікуди зникла. Ці спить ще. Гэта не про Касю. Кася ніколи нічого не пропускає. Окромя доброранка. Коли Кася спазняється, значить, на то є важна причина. Трошки почекаємо і довідаємося усю її важність. Пара-па-пам! Пара-па-пам! Привітання! Ну, як я вам? Доброго ранку! Тільки вельми довго ми тебе чекали. Доброго ранку, Кася. Який у тебе пригожий костюм. Дякую, Ванечка. А ви, хлопчики, могли б і допомогти мені увійти? Ось я ще. А сама ти не справишся? Сама? У мене ж крили. Бачим. І на що я не тобі? Мне вже довгих вушей не хапає. Хапає. Але мені захотілося бути не тільки зайчиком, але й мотильком. Добра ідея, Кася. Костюм сама майструвала? Сама. Учора до поздньої ночі і сьогодні самого ранку. Тільки тепер за твоїх крилів місця у покої зовсім не засталося. Коли не подобається, можеш спокійно пойти. І не збираюся. Сябри мої, не сваритеся, коли ласка. У таку сонячну раніцю ніяк нельга сваритися да буратися. Тому, Лесик, сиди тихенько і любуйся пригожими крилами мотилька Касі. І не подумаю. Я лепш займуся більш корисною і цікавою справою. Що може бути лепш за пригожі крили? Наприклад, ранішній мультфільм. І усіх глядачів доброранка я запрошую його поглядіти. Лесик, мультфільм давно скончився. Можеш одлепитися від комп'ютера. А я вже не мультфільм гляджу. А що? Я про мотыльков у своїм розумним комп'ютері читаю. Ну ось, молодчина, Лесик. Так би з самого ранку і почав. А ти з усіми поділися, що цікавого знайшов. Дайте хвилиночку, зараз усе розкажу. Почекаємо. Коли що-небудь цікаве про мотильков слухати будем, я можу і більше чекати. Лесик, ти куди? Напевно, так само у мотилька перетворатися буде. Ой, цікаво поглядеть, цікаво поглядеть. Рятуйте, рятуйте! Отрималася! Лесик, що з тобою? Як ти можеш? Ти гэта спеціально? Добре отрималася, правда? Самый проверенный способ ловли мотыльков с великими крылами. Лесик, ти хотів пожартувати, але Касю спужав. Хто хотів пожартувати? Я? Я зовсім не жартував. Я подрихтувався і зловив мотилька по усіх правилах. Ти хочеш сказати, що ти все зробив як науковець? Міновіто так. Я зараз гэтых навукоўцаў з сачкамі выгоню! Коли ви нічого не розумієте в пригожості і моді, ідіть і вчитеся! І хутенько, хутенько, хутенько отсюд! А усіх, хто любить літніх мотильків, квітки і соника, я запрошую трошки повеличить гук телевізора. Кася, ми вертаємося. Пробач, мы больше не будем тебя пужать и крылу твои отрывать. А что это с вами? Так само вырашили пригожими мотыльками побыть и со мной вальс мотыльков учить? Лесик, будем? Добре, тільки спочатку мультфільм поглядім. Давайте, мультфильмы я люблю. Ну, сядайте утульнее и настроивайте свои допытливые ушки. Кася, ти ж не збираєшся зараз усіх нас у мотильков перетворити? Не хвилюйтеся. Спочатку я буду здивляти вас інформацією про загадковий світ мотильков. Слухаем вельми уважливо. Зараз я хочу дати складане завдання. Будемо відгадувати, коли ласка. Як ви лічите, з якою худкістю літають мотильки? Я ведаю отказ. Мотильки амаль що на місці стоять. И мне так сдается, перескакивают с кветки на кветку и все. Ви добре подумали, розумник? А що тут думати, коли отказ ми давно ведали? Я лепше ще раз спитаюся у наших глядачів. Яны ведают значно больше, чем вы, хлопчики. Сябры, откажите нашей Касе, з якой хуткостью летают мотыльки. А глядачи
гледачы добра ведаюць, што матылькі вельмі імгненныя стварэнні. Удакладней, што за хуткасць? А такая ж, з якой машыны імчацца па горадзе. Кася, не можа быць. Яшчэ як можа. Энцыклапедыі чытайце, разумнікі. Вось гэта матылькі, алімпійскія чэмпіёны. Зато твои мотыльки, Кася, только сонейка любить. А коли холодно, яны хаваются и не лятают. А ты ў гэтым упэўнены? Я дома, я ж навуковец, много усяго ведаю. Ваня, а ў цябе якое меркаванне? Я хочу взять подказку. Правильно, бяры лепш шпаргалку. Ой, снег, мотылек. Кася, ты специально вырашила нас заблытать? Думалі, што матылькі вельмі простыя істоты. Оказывается, что не. Мотыльки – это одни загадки. Шукайце адказ, хлопчыкі. Арктычны мотылек? Что это? Так, атрымліваецца, што матылькі жывуць нават на паўночным полюсе? Дзіўная. А ці ведаеце вы, што некаторыя матылькі умеюць спяваць? Гэта мы дакладна ведаем. Калі матылька завуць Кася, то ён можа і спяваць, і танцаваць, і нават ранішнюю праграму весці. А іншыя матылькі умеюць спяваць? Без шпаргалкі тут не абысціся. Толькі разумны камп'ютар дапаможа адказ знайсці. Шукай. Ну, знайшоў што-небудзь, Лесік? Ёсць! І праўда, некаторыя віды матылькоў маюць даволі гучны голас. Яго можна зблытаць з голасам птушкі. Таму матылькі нават вялікі хор могуць наладзіць. І яшчэ цудоўны ансамбль танца. Давайте зараз яшчэ адзін мультфільм паглядзім, а пасля дадзім матыльковае заданне для нашых гледачоў. Сябры, до конца канікул яшчэ часу много, і вы якраз паспееце выканаць наше заданне. Паназірайце за летнімі матылькамі і паспрабуйце намаляваць прыгожы ўзор іх крылаў. А можа, хто-небудзь прыдумае свайго незвычайнага матылька? Зрабіце малюнак і дашліце яго нам. А мы наладзім вялікі матыльковы вернісаж. Адрес для лістоў малюнкаў памятаеце? 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці карыстайцеся электроннай поштай добраранак.tv@gmail.com. Будем чакаць вашых малюнкаў з нецярплівасцю. А зараз мы дамовімся пра наступную сустрэчу. Убачымся заўтра зранку у нашым Добраранку!